По бокам бачимо також розкішні будиночки з обох боків, які коштують, я думаю, сотні тисяч доларів, якщо не мільйони. І всі люди хочуть побачити, як жив Гарант. Тут ще хтось і будується нову дачку невеличку. Дорога дуже рівна. Ми підходимо до самого входу, ну тут черга, кілька сотень людей. Зараз спробуємо потрапити всередину.
А ось перша частина резиденції. Тут уже й каву продають, щоб люди могли собі поїсти, попити. Ви знаєте, що поки що перервемося.